Ой, всім привіт, всім доброго ранку. Божечки, я тут пробираюся. Це треба показати. Ось така краса у нас. Бачите, скільки снігу намило. Ось, ну, щоб так, для порівняння. Ось, бачите, ну, по коліна. Я... Ой, грибуся, тут, звісно, нічого не прочищено. Тут у нас ЖЕК, і там он трактор трохи чистить. Ну, а тут ніякий трактор не зайде сюди. І щось тут ніхто його не чистить. Тому грибуся це так. Стежки трошки протоптані. Ось, бачите, люди так оце стежечки протоптують. І так оце і ходимо. Але все воно, бачите, мокре. Знизу підтаює все. Ну, це така в нас зима. Гарна. От така краса. Сьогодні вже хоч, знаєте, не ліпашить так, як вчора. Ліпило прямо в очі. Ой. Але ж мете досі, от коли перестане, не знаю. Боже, таке тут все гарне, заметене. Да, вчора ще було зовсім трішки, як я, можна сказати, виходила в день. А тут зараз страшне. Ось знову ці ялини. О, зима, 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 зима. Чиститься все, сходинки чистяться, а я йду до батьків, треба трошки ж там відкопати їх, бо вони ж приватний сектор, їх там трохи всіх засипало. Та здоров'я немає у них, тому йду на поміч. От. Хоча з мене теж такий відкидальщик снігу, ну, що зможу. О, тут ось деревина впала, мабуть, під вагою сніга. Ось, бачите, ось впала деревина під вагою сніга. Та зараз зайду в АТБ, щось куплю смачненького, та й піду. Ой, да, краса, звісно. На вулиці така, знаєте, зима-зима. Зараз вже в наші часи не так часто побачиш таку красу засніжену. Так, ховаю руки, бо мерзну. Бідний самокат, занесений снігом, стоїть в гордому одиночестві, що його ніхто і не забрав. Ну, явно погода не для самоката. Народ, он, всі працюють, сніг відгрібають, краса неймовірна, машина застряла. Короче, в нас апокаліпсис якийсь. Така оця у нас краса. Я тут грибуся теж. Тихенько. Іду, і знаєте, мене сьогодні, я з Альоною розмовляла вранці, а вона каже: Боже, мамо, ми в себе не могли виїхати машини, бо це зранку, ще ніде нічого не чистилось. І вони там всякими путями добиралися до роботи, і вона каже: у мене було таке враження, що ми з Сашою йдемо по цьому снігу нетронутому, як ото в фільмі «Послізавтра». От. Так оце і в мене оце зараз таке. Ну, вони їхали взагалі вранці, дуже рано, і каже, ми йдемо, людей немає, машин немає. І каже, тільки ми вдвох гребемо по цьому снігу по коліна. Ось дивіться, сугроби які. Страшне. Але такі красиві ці всі дерева, так як сніг мокрий,
І воно все таке гарне, все таке біле, наліплене снігом. Але ж вже на післязавтра в нас стоїть 5 градусів тепла і дощ. І все це буде танути. Ех, аж жалко. Сьогодні вже такий мілкий іде сніжочок. Не такий, як вчора. І вітер менший. Нема такого, як вчора. О, а в Одесі там кажуть, вообще страшне. А ну, одесити, відгукніться. Що у вас там, кажуть, 1.5 метра випало снігу. Така краса. Да. Вже зараз нас не часто таке побачиш. Але аби так, щоб випав сніг і лежав до весни. Ой. Ось я провалююся в сніг. А, така краса. Ой, я б знову провалилася. А, така краса. Я зайшла в АТБ, ну таке там купила батькам фруктиків трошки, бананчиків, мандаринків, пряничків, булочок, такого, знаєте, на гостинчик. Вже доходжу, догрібаю. От. І йду. У мене сьогодні я вільна. День вже вільний. Була одна клієнтка зранку, та й все. Господи, йдеш як ото? Здрасте. Дороги, ну так, трохи почищені, але не дуже. Може вночі чистили, але так сказати, щоб зараз техніка їздила, то немає. Ні, ну видно, що щось прочищене. От. Ну а тут, попід будинками, хто прочистив ось отакий вихід, знаєте, щоб тільки, а хто ні. Де ось просто протоптані доріжки, та й все. Мама теж казала, що там відкидала щось на вулиці, а в дворі вже в неї здоров'я не хватило. Так, все, доходжу. Річа косточку охороняє. Дуже дивіться, що у мами тут з папою. Скільки снігу. Ну, ось, да, по коліна. Снігу по коліна. Зараз будемось далі з мамою. Мама тут трохи прогребла. Зараз будемо далі все це робити. Дік, тихо. Але ж все таке красиве, все таке біле. Страшне. Thank you.
поприбирали ми з мамою трохи тут, все це почистили. Та воно вже через два дні, вроді, вже потепління, там і плюс 5 должно бути, то воно все розтане. Ну, а потрошку отак оце все розчистили вон до погреба підход оце. Сніг важкий дуже, бо мокрий, важкий. Але ж така краса, оце вже сонечко вийшло, бачите, яка вже краса просто. Ой, іду, а дорожки, вон, бачите, скрізь вони, льод прям, воно все мокре і замерзше, і нічого не прочищено, це протоптані оці стежечки. Коротше, ну я вже добігаю від батьків, зараз зайду ще в магазин, а то вчора ходила, геть забулася, що в мене там майже немає яєць. Одне чи два залишилося. А це тільки що Альона позвонила, що вона таки відправили її на лікарняний, бо вона захворіла, вона вже другий тиждень кашляла. А то таке, як було в мене, і тепер Альона захворіла. От, а це, каже, начальник відправив її додому. То каже мені, от і тільки Діні накупила сладості і, ну, якби, тепер вони ж, ну, самі будуть відвозити його в школу, бо Альона вдома, то Дініса не буде. Так що я вже зараз доходжу, зараз в магазин, ну і додому. У нас коло ділякату, коло нашого, тут є магазин такий, ну, все для дома, як то кажеться. Думаю, ну-ка зайду, щоб, знаєте, прицінитися, що почув. Ну, а поки є, мені треба десь 45 сантиметрів, є тут ось 50, тумба з умивальником 4600, ось така звичайна. Є теж ось 4,366, але ж теж 50, а в мене там 40, 47 сантиметрів. У мене там немає, 50 не поміститься. Мені треба менше щось. Мені треба щось менше. Є такі звичайні просто раковини. Теж 50, ось 46 сантиметрів, 943, але ж вона, мабуть, просто на ножки. Можливо, таке просто взяти на ніжці, без тумбочки. Ось є. Є ось маленькі, невеличкі, ось такий теж Бембі. Умивальник, ну це взагалі 43 сантиметри, взагалі маленький, ой, і маленький унітаз дитячий. Так, ну ось такі великі, великі, і так більше, чи я й не бачу, але є сьогодні тумбочка така якась, чи що це воно таке під невеличке щось, може є тут. Ось є кругла яка, 47 сантиметрів, 2000, о, ось. Але вона така велика, із-за того, що вона кругла. Ось мені теж такий варіант подобається. О, все, тут далі вже нема такого нічого. Ну, в общем, варіанти є, треба дивитися. Так, це 59,5, 60, ну такі всякі різні. Ось теж така маленька. Ось маленька кругла, маленька квадратна. Щось оцін не бачу. Угу.
А, все, така вона. Мала це дорогі 3876 один умивальник. Ось 35 взагалі сантиметрів. Але за счет того, що він квадратний, то кажеться здоровий, дорогі такі. Така ось у Цирзаніт. У мене та теж була Цирзаніт. В общем, є що дивитися. Є. Тут ось такі. Вон 550. В общем, є. Це здоров'я в основному. Я ж кажу, є вон така маленька. Треба буде дивитися. Ось така красива. Ось. Такий варіант гарний, мені подобається, але ж тут тумба здорова. Побачимо. Зайшла вже в делікат. Взяла моркви. 20 яєць вже взяла. Морква така здоровецька вибрала. Хочу вінігрету. Так, яйця ціни. Дивлюся. Я взяла вон по 47,90 такі. Це наче як відбірні написано. А є 45,70, 43,90 є. Такі ціни. Ну тут 15 штук, 84. Ось такі коробочка 56, 59. В общем, такі ціни на яйця. Так. Що мені ще? Тут мені наче так тут особливо нічого і не потрібно. Я ж кажу, зайшла тільки за того, що мені яйця треба було. Сиру мене є. Ковбасу я не купляю принципово, бо вона не корисна. В общем, не знаю, що я тут ще візьму. Насіння теж не буду брати. Дінь у мене тепер не буде. А, макарончики мені треба взяти, бо в мене вдома нема макаронів. Я вже всі виготовила макарони. А макарони, ой, де макарони? Все не туди зайшла. Де наші макарони? Ага, ось де макарони. І мені сподобались, я брала оці фірма Ярослав, але вони, я так зрозуміла, тут є звичайні, от вони такі зелені яскраво, а темно-зелені – це з твердих сортів пшениці. Дєня дуже любить, у нас тут такі мілкі. Зараз візьму. І візьму ще і таких. От. Щоб були вдома. Так. Це, знаєте, таке називається, коли нічого не потрібно, а тоді виходиш з повною торбою. То те взяв, то те взяв, то те взяв, то те взяв. Боже, маскарпоне. 287 гривень 500 грам. Ціни які. Філадельфія 123. Да, ціни, звісно, кусаються, кусаються, кусаються. А тут ось, о Боже, Радомер, 125 грам, 170 гривень. Хеба мене. Дуже дорого. Горгонзола 135, 138. Так, я навіть не знаю, що мені ще потрібно, чи не потрібно. Може, йогурту якогось собі взяти попити, чи що. У мене білий там ще є йогурт. Не буду поки брати нічого. Я вже підвожу додому. Це ж ви розуміли, які в нас кучугури сніга. Ну, це, звісно, прибирали з трактором. Бачите, більше, ніж машина.
Багато снігу. Ну, так, де брати оцей шар, от що нападало, то по коліна в нас нападало снігу. Тому що в мене сапожки такі, ну, не дуже високі, то у мене поверх сапог було. Я там у мами як прогрібала, то багацько поверх сапог. Все, такі рожеві хмарки. І я вже підійшла додому. І... Ой, тяпаю додому. Прийшла з магазину, розбираю пакети. Так, яйця не побила, бо я кожен раз, як яйця купляю, одне або два зазвичай у мене, ні, наче цей раз цілі. А ще ж була у батьків, мені папа набив горішків ось дали, скільки багацько, зараз їх коло батарейки десь повішаю, хай сохнуть. А це взяла квашених огірочків, вони якраз трьохлітрову банку відкрили, такі смачні, ми там і обідали з ними. От, і я взяла, думаю, треба вінегрету поставити, зварити. От. То зараз оце у мене такі плани. Зараз помию овочі, поставлю, хай варяться на вінегрети. Я оце зимою люблю таке діло. Я вам показувала все, що я купила. Макарони, морква, яйця та і все. А, і купила ще пакетик трав. І все, більш нічого. Більш нічого. А зараз зроблю собі каву. Добре, що є у мене кава без кофеїну. І її можна пити в будь-який час. Хоч і на ніч, і вона не буде заважати спати. Тому зараз поставлюсь водичку, заварю собі кави, поп'ю, а тоді вже буду щось далі робити. Вже на вулиці майже потемніло, вже ой, місяць вже якийсь світить прямо мені в вікно. Вікна так і заліплені в мене, ну так, наче вже трошки вже, хоч трохи щось видно. Ну, але ж кажу, на вулиці тепло, он квашня, все розтає, все скоро розтане. Все, на післязавтра дощ стоїть, то це воно ще все. Дощом весь сніг з'їсть. От такі в мене справи. Я потрошку займаюся тут своїми справами домашніми, там, знаєте, потрошку ще... Розгружаю тут, що де ще вчора не дорозгружала. І зараз ще ось поставлю дошку прасувальну. Там в мене трішки є попрасувати рушники, там ще щось, не знаю, що там. Футболки мої, в общем, таке, одежа. І тоді ще, не знаю, сьогодні встигну, ще не встигну, ще пропилососити. Пилюку повитирати. В общем, займаюся трошки справами, та думаю, з вами попрощаюся на сьогодні, тому що все вже. Я не збираюсь вам знімати, як я тут займаюся цими домашніми справами. Дякую всім, хто відгукнулися на мої оці всі перестановки з порадами там. Як зробити, от, а те, все. От деякі пишуть, що от пінал, він не потрібний там, ну, це кому як не потрібний. Мене там пінал дуже гарно виручає, тому що там у мене стільки всього знаходиться. Ну, якби мені подобається, що в мене там пінал, і я його прибирати звідти не хочу. В общем, він там відіграє дуже важливу роль. Так що пінал хай там собі стоїть. А от сьогодні вже це, я говорю, дивилася, там ці шухлядки всякі, раковини, побачу ще, яку її приспособить туди, в общем, що зробить, побачу. В общем, поки так, і мене це не напрягає, хай собі буде поки що так. А там буде видно. Будуть кошти, буде і нове щось, раковина.
От. Завтра, завтра буде завтра, завтра побачимо, що воно буде. От. Ну, я ж сказала, да, що Альона захворіла, і вона тепер, в общем, Дениса буде сама відвозити, то деньки у мене цей тиждень точно не буде. Так що я можу розраховувати на свій час. Ну і на сьогодні все, з вами буду прощатися. Такий оце діньочок сьогодні був, да? Сніжку трошки порадувалися, накидалися того сніжку. Сніг, я ж кажу, такий важкий, він бо мокрий, він важкий сніг. Лопати важкі такі, звісно. Ну, трошки фізичне навантаження, знаєте, що нікому від цього погано не було. Все нормально, так що все добре. Ну і все, на сьогодні всім пока-пока. А ви напишіть, у кого теж там, що там з снігом, у кого був, у кого нема. Пишіть зразу тільки, хто звідти. А то деякі, знаєте, пишуть, ой, а в нас немає, а де нема. Ви пишіть, де є, де нема, там, а одісіти, а ну трошки відгукніться, що у вас там з снігом. Бо, як сказали в новинах, що 1,5 метра випало у вас снігу, правда? Ну і все, на сьогодні я з вами всім прощаюся. Всіх люблю, цілую і обнімаю. Всього самого найкращого.